Сергій Карпачо – власник бази відпочинку у селі Андріївка. Проживає там з дружиною. Бізнесом займається 20 років. Згадує, російські військові у село прийшли 20 березня. Одразу заїхали до господарства, оглянули та поїхали. Наступного дня вони вже прийшли з обшуками. Син Сергія – український військовий, тож у чоловіка є стара військова форма, в якій той працює по господарству. Її і знайшли під час обшуку. Знайшли ту форму. Так, то почали її обыскивать форму і знайшли там бумажку таку в клеточку. Я квадроцикли у мене, так я по каталогу запчастини заказував. Ну, я так красиво в столбик написав, там англійські букви і цифри. І вони, значить, що це таке? Це координати, ви тут наводчики. Проводили обшуки в господарстві Сергія тувинці та буряти. Знайшли вони ще акумулятор, а у мене там така перекладина, і висять кабеля різні для телевізорів, і наушники. І якраз під наушниками стояв цей акумулятор для лодочного електричного мотора, такої в камуфляжній сумці. І вони там, це рація, все, значить, це розстріл 100%. Найбільше російських військових під час обшуку розлютила українська символіка, розповів Сергій. Оце значок, який ми не помітили. Так, ну, які помітили окупанти. Чоловіка почали допитувати, дізнавали, що допомагає він ЗСУ. А коли той нічого не розказав, повели до озера на розстріл. Які там буряти, в мене вдома тут, ведуть мене розстрілювати. Що це, ну, таке воно було? Ну, це ж вони заторами поклацали і все на цьому. Закінчили і поїхали. Після того випадку Сергій з дружиною вирішили тікати із села. Сіли в машину та зранку виїхали полями у напрямку Києва. Ключі від садиби залишили сусідам. Після цього російські військовослужбовці з'являлися там щодня. Все, що було на території, розграбували, каже Сергій. По 2-3 рази на день сюди заїжджали, брали все, що хотіли. Усі інструменти мої, бензопіли, і фрезер, і торцовочні станки, ну все, і кувалдині, і лазерний уровень, тут, ну, все, що могли, все вирували. Простині, пододіяльники, наволочки, полотенця, от, продукти, одежду, обувь. Прокурор обласної прокуратури Ярослав Помас озвучив, що збитки складають близько 80 тисяч гривень. Після відходу російських військ з Чернігівської області сім'я повернулась додому. Сергій вирішив відновлювати бізнес. Майже всі інструменти довелось купувати заново. Зараз база знову приймає гостей. Відчуття власника, воно, ну, переборює все. Обвинувачений у справі Армен Абгарян, командир 7-ї зведеної стрілецької роти 74-ї окремої мотострілецької бригади РФ. Родом з Кемерівської області. За даними з соцмереж, він має дружину та сина. Ще один житель села Пакуль впізнав у фото військовослужбовця РФ людину, яка стріляла в нього з вогнепальної зброї. 24 березня 2022 року, зі слів Олега Парасюка, його та ще одного односельчанина полонили окупанти та утримували на території лісового господарства. Вимагали надати інформацію про Збройні сили України. Чоловіків вбили, не отримавши жодної інформації, наступного дня у підвал спустився Абгарян. Він зайшов, у нього висів пістолет в кобурі. Він розстібнув кобуру, достав пістолет, передернув затвор і вистрілив мене 2 рази. А потім Яковенка 3 рази. І на цьому я впав. Коли поранений Олег опритомнів, двері підвалу були відчинені. Чоловікам вдалося втекти. Пораненими вони дійшли до сестри Олега, де отримали першу допомогу. Там і переховувались, поки росіяни не залишили село. За сукупністю вчинено Абгаряна Армена сина, щоб винуватися в жорстокому поводженні з цивільним населенням та видання наказу про вчинення інших порушень закону та звичаїв війни. Загрожує йому від 8 до 12 років ув'язнення. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Роман Репа. Новини Суспільне. Чернігів.